Перший дзвоник у сумських школах. Як організували навчальний процес в умовах карантину. Сумські лікарні припинили проведення планових операцій. Виставку світлин «Міст побратимів» презентували у Сумській міській галереї. Вітаю, час новин на Суспільному. Яким був цей день? Далі у випуску. Перший дзвоник для першокласників сьогодні вперше пролунав в умовах карантину. Як організували свято у сумській школі номер 23, де одразу вперше сіли за парти 8 класів, бачила наша Юлія Ніколаєва. Святкова лінійка для першачків із казковими героями у сумській школі номер 23 відбулася на подвір'ї школи. Що за школа у вас нова? Чути скрізь такі слова. Думаю, що це цікаво. Думають усі і мами. Вона тривала не більше 20 хвилин. Одночасно дзвоник лунав тільки для двох перших класів. З радістю. Нові речі, новий портфель, всі тось дуже хотілося до школи. Ми хочемо в школу навчатися. Пішли з удовольствием, радісні, а що буде далі, ми не знаємо. Ну, довольні осталися. Так що хай учиться наша внучка Анжелічка. Настрій святковий, дитина з задоволенням йшла до школи, тому карантин не завада навчання. У школі розклеєні спеціальні вказівники та розписані графіки навчання та маршрути. Кабінет закріплений за класом. Рано встала, Аня спала, папа тоді спав, я перша проснулася. Сьогодні дуже подобалось в школі. Хочу навчатися і чекаю вже уроків. Першокласниця. Валентина Волницька сьогодні стала першою вчителькою для 28 першокласників. Звичайно, нелегко, бо є певні обмеження. І зазвичай 1 вересня свято, свято для всіх діток, не тільки першокласників. І воно, звичайно, на святковій лінійці більше вражень у діток. Але все одно адміністрація школи запропонувала створити свято, хай маленьке, але свято. 64 класи, 1809 учнів. Із них вперше сіли за парти 222 першачки. Цей навчальний заклад працюватиме у дві зміни. Є необхідність. Оскільки 64 учнівських колективи, ми не можемо їх розсадити так, якби було з забезпеченням тільки навчання в першу зміну. Я розумію батьків, я хочу сказати, що дійсно цей процес складнуватий. Учні 3-4 класів будуть навчатись у підзмінку, але ж ми також їх маємо розвести в часі, тому що після навчання першої зміни має обов'язково провестись генеральне прибирання в кабінетах для того, щоб учні другої зміни сіли за парти в чисті кабінети і учні підзмінки також. На першому поверсі ми забезпечили можливість дистанціюватись дітям, виокремивши паперовими смужками різного кольору. Також є можливість дезінфікувати руки і, звичайно, пройти до навчальних кабінетів з урахуванням маршрутів. В закладі розроблено 4 маршрути. Маршрут 1, маршрут 1А, маршрут 2 і 2А. Таким чином діти можуть зібратись на шкільному подвір'ї і переступити поріг навчального закладу, мінімізувавши скупчення. А поки у тих першачків, яким пролунав дзвоник, розпочався перший урок, у наступних двох класах першачків починається лінійка. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Без гарячого харчування, в масках, на перервах та з дезінфекцією в класі після кожної зміни. Так розпочали навчальний рік школярі 29-ї школи у Сумах. Як організувалися, розкаже Маргарита Марченко. Так, слідуючий клас, заходимо, будь ласка, заходимо, заходимо. Через карантин у школі номер 29 є 3 входи для учнів. У класах діти навчатимуться без масок, а на перервах мають бути в масках. Вчителі поки що працюють в масках. Ну, зараз, так як ми перебуваємо у помаранчевій зоні, то рекомендовано і нам також перебувати в масці. Хоча контакт із дітьми, він є, ну як, на дистанції.
Школярів перших-четвертих класів та пільговиків відтепер годуватимуть розфасованою по пакетам їжею замість трав у тарілках. Воду теж потрібно брати з дому. Це або пиріжки зафасовані з соком, або печиво, можливо, фрукти і якось чередувати. Навчання у школах поділене на зміни, після кожної з яких проводиться дезінфекція класів. Старшокласники відтепер не прибирають класи, замість них це роблять техпрацівники, кількість яких має збільшитись у школах. Працівники закладу забезпечені відповідно масками, далі захисними щитками вчителі забезпечені і пірометрами для заміру температури. Міряємо температуру ми тільки працівникам, дітям поки що не міряємо, дітям тільки візуальний огляд проводимо. Ну і забезпечені ще дезінфекціями. За словами заступниці міського голови Сум Віри Мотричко, до сумських шкіл сьогодні пішли 3027 першокласників. Усього ж на навчання пішли трохи більше, ніж 28 тисяч учнів. У разі виявлення у когось з учнів COVID-19 на карантин відправлятимуть клас. Маргарита Марченко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. З 5 вересня Сумський лабораторний центр припиняє робити платні ПЛР-дослідження на коронавірус у зв'язку з ускладненням епідемічної ситуації. Про це повідомила лікарка-епідеміолог Сумського лабцентру Галина Христенко. За її словами, це стосуватиметься людей, які перетнули кордон і перебувають на самоізоляції. Забір матеріалу буде відбуватися на базі ЦПМСД, тобто дільничними, не дільничними, а сімейними лікарями заявку тоді подавати, щоб вони мобільні бригади направляли і відбирався забір і проводився забір матеріалу. За словами Галини Христенко, також відбір матеріалів здійснюють приватні медичні заклади. При цьому саме дослідження робить обласний лабцентр. Платні тести в лабцентрі почали робити з 20 липня. Вартість послуги становила понад 997 гривень. Додам, на ранок 1 вересня на Сумщині виявили 62 нових інфікованих. Усього за час епідемії в області зафіксували 1532 хворих. Одужали 695 людей, померли 24. З вчорашнього дня лікарні Сум не приймають хворих на планове лікування і планові операції. Сталося так через те, що місто потрапило до помаранчевої карантинної зони. Управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації видало накази, якими припинено надання такої допомоги. Більше у нашому сюжеті. У травмпункті центральної міської лікарні хворих приймають у звичному режимі. Госпіталізують тільки у критичних станах, таких як інфаркт та інсульт, говорить заступниця директора центральної міської лікарні Сум Світлана Крячко. З вчорашнього дня в нас припинена планова госпіталізація. Госпіталізуємо хворих лише за ургентними показами. Но умовою проведення планового лікування є те, якщо планове лікування не можна відтермінувати, бо це, якщо це завдає шкоди здоров'ю або життю людини, проводимо таку госпіталізацію за умови наявності обстеження людини на коронавірусну інфекцію методом ПЛР. Учора в пульмонологічному відділенні цієї лікарні померла 58-річна сумчанка, яку лікували від пневмонії. Метод імуноферментного аналізу не виявив у неї коронавірусну інфекцію. Коли прийшли результати ПРЛ-тесту, який виявився позитивним, пацієнтка померла. Медперсонал, що контактував з померлою, знаходиться на самоізоляції. Приміщення продезінфікували. У Сумській лікарні номер 5 планових хворих не приймають з 22 вересня у зв'язку з тим, що заклад почав приймати пацієнтів з ковід через відсутність місць у обласній інфекційній лікарні. На теперішній час у нас знаходиться 26 хворих. З підозрою у нас 19 і 9 підтверджених. 4 в тяжкому стані, а всі в середньому. Куди перенаправлятимуть пацієнтів на планові операції, за словами Людмили Стеценко, вирішуватимуть у міському відділі охорони здоров'я. Ігор Стільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Нагадаю, 27 серпня Суми потрапили до помаранчевої карантинної зони. Кроловецький, Недригайлівський, Сумський та Тростянецький райони – до жовтої. Решта населених пунктів залишається в зеленій.
Фотовиставку «Міста дружби» відкрили у Сумській міській галереї. В експозиції 50 світлин по 5 із кожного партнерського міста. Які міста та краєвиди потрапили в об'єктив нашої знімальної групи – далі у сюжеті. На світлинах 10 міст з 7 країн світу. Кожне місто-партнер представлено 5 фотографіями та інформацією про нього. Серед світлин – зображення історичних пам'яток, визначних міст та мальовничих пейзажів. На фото зображені такі міста, як Целев, Раца, Люблін, Гужо-Великопольський, Банська Бистриця, Кутаїсі, Мажик-Яй, Сінсянь, Харбін та Чижуцзі. Пізнала місто Люблін, я в Любліні була. В Китаї не була, тобто пізнавальна виставка. У Любліні я була ділова, поїздка була 1998 рік, ми їздили на наукову конференцію. От, і просто мені де не ходили, ми тільки на конференції 2 дні були, тому я по місту і не ходила. Запам'ятався готель будинку офіцерів, де ми жили. Готували цю виставку з травня, міста-побратими самі присилали світлини. Так, з міста Гужо-Великопольський надіслали 237 фотографій. Просили так, що 10, там, 5 таких, щоб дійсно було, якби не робити важкий вибір. Просили, щоб дійсно вони визначилися, скільки отакі безпосередньо фото повинні бути на виставці. Деякі міста так, прислали там 10, 5. Подивитися на фото можна від сьогодні до 6 вересня. Вхід вільний з дотриманням карантинних вимог. Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. І цим завершую. Приємного вам вечора і на все добре.